У рамках фестивалю «Дніпро-театр.UA», який відбувся у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка, глядачам представили патріотичні вистави від творчих колективів із різних областей України. Завершальною була вистава «Хороший РУ» від драмтеатру із Маріуполя. На урочистому закритті фестивалю побувала і наша знімальна група. Фестиваль сучасної української драматургії «Дніпро-театр.UA», який тривав у театрі імені Шевченка, завершується. Протягом тижня на малій та великій сцені театру свої вистави, окрім шевченківців, показували також творчі колективи Запорізької, Харківської, Луганської та Донецької областей. Репертуар фестивалю мав різноманітну жанрову палітру – п'єси, творчі зустрічі, документальні драми, іронічні та трагікомедії, сюрреалістичні абсурди, трагіфарси, фантазії, веселі хайку. Я дуже рада, тому що до нас приїхали, довірили нам цей фестиваль, дякуючи адміністрації нашій, військовій адміністрації, дякуючи нашим і глядачам, які поприходили, підтримали цей фестиваль. Ми їх показали, що вони є, що вони працюють, що вони живі, вони несуть культуру українського театру, української драматургії, драматургії сучасної уже тепер, тому що всі вистави, які ми бачимо, це все патріотичні вистави, це все вистави, які говорять про те, що ми не зламні. Це для нас, для всього театру, дуже визначна подія. Думаю, не тільки для театру, а ще й для всього міста. Такі фестивалі, багато театрів приїхало, показали свої вистави українських авторів. Це, я думаю, зараз дуже потрібно. Відкривались ми виставою «Край», там, де грала я також в цій виставі. А закриваємо, сумно зараз закриватися, тому що ще б хотілося якісь вистави подивитися. На жаль, можливо, не все пройшло так, як хотілося, тому що сирени нам заважали. Одну виставу довелося перенести. На жаль, в країні війна, і всі це розуміють, але бачите, скільки глядачів прийшло на закриття, і на кожну виставу приходило дуже багато глядачів, тому я вважаю, що фестиваль пройшов просто на ура, дуже успішно. Фестиваль зібрав сотні дніпрян, а також вимушених переселенців, які знайшли прихисток у нашому місті, та з гордістю приходили подивитися на творчість рідних театральних колективів. Я вже на другому спектаклі, виставі, на другій виставі, я отримую колосальне задоволення від того, а тим паче, що Донецький театр – це мій рідний театр, тобто я з Краматорська і дуже добре знаю донечан, вони часто бували у нас, тому зараз буде зустріч зі своїми рідними людьми. Дуже сподобалася Луганська вистава Луганського театру, і взагалі я від театру у Дніпрі, я отримую колосальне задоволення, тобто у цьому стані, в якому зараз ми знаходимося, я знайшла таку от крапельку щастя для себе, позитиву, це театри. Під час урочистого закриття фестивалю глядачам показали виставу під назвою «Хороший РУ» від Донецького академічного обласного драматичного театру з Маріуполя. Це прем'єрна вистава маріупольського колективу у жанрі веселих хайку за мотивами п'єси Миколи Куліша «Мина Мазайло». Мина – українець, який зрікається своєї національної ідентичності заради примарного і омріяного майбутнього, змінюючи своє прізвище на російське – Мазєнін. Антиподом Мазайла є його син Мокій, який виступає проти зросійщення як власної родини, так і народу України. Ось коли я кажу «моє почтення, люблю щі, кислу капусту, Пушкіна, ізбушку на кур'єві ножка» і співаю, як «Ванька Таньку полюбив», і при цьому вбиваю, катую, грабую, гвалтую, тисну іншого, щоб він теж саме співав, щоб він теж саме кохав, так це не шовінізм. А коли я кажу «Добрий день, люблю борщ, Шевченка, білу хатину» і співаю «Місяченко блідолиці», і при цьому я нікого не чіпаю, я просто прошу, їдьте до себе на свій Курський вокзал і там обурюйтесь. Ось це шовінізм. Наш театр, як ви знаєте, пережив страшну жахливу трагедію. Це єдиний професійний театр, який залишився на Донеччині після буремних подій 2014 року. І, на жаль, в 2022 році
будівлю театрів, в якій переховувалось на той момент декілька сотень цивільних людей, які очікували зеленого коридора для евакуації, було знищено цинічно російською бомбою. Але це трапилось 18 березня, це тепер чорна дата в історії Донеччини і в історії театрального мистецтва. Але вже через 4 місяці, 18 липня, наш театр відновив свою роботу новою виставою в місті Ужгород. «Хороший Ру». У цій виставі актори продемонстрували, який вплив у радянські часи мала російська пропаганда на українську історію і культуру. Вистави про те, що сьогодні відчуває і проживає кожен українець. Про біль, страждання, трагедію, але в той же час про силу, єднання і витримку українського народу. Про талант і надзвичайну культуру. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д1.